Індія затвердила проєкт розробки винищувача п'ятого покоління в рамках програми Advanced Medium Combat Aircraft, МК, на який планується витратити приблизно 1,8 мільярда доларів. Це рішення було прийнято безпековим комітетом при Кабінеті міністрів Індії, повідомляється з посиланням на інформацію від Джейнс. Згідно з планом, прототипи літака будуть виготовлені головним авіапідприємством країни Hindustan Aeronautics на основі робіт, які здійснюються з 2008 року під егідою ДРДО, Організації оборонних досліджень та розробок. Терміни виконання цих робіт вкрай обмежені, оскільки перші 5 прототипів мають бути готові на межі 2029 року. Щоб досягти таких коротких термінів, Hindustan Aeronautics повинна розпочати створення виробничої лінії та взагалі організувати всю ланцюжок комплектації літаків з підрядниками протягом наступних 6 місяців. Це рішення Індії власноруч розробляти винищувач МК є цікавим, оскільки це свідчить про подальше відхилення Делі від Москви в питаннях озброєння. Раніше Кремль намагався пропонувати Індії свої розробки, які вважаються літаками п'ятого покоління. Наприклад, у 2010 році конструкторське бюро «Сухи» офіційно розпочало спільну роботу з Hindustan Aeronautics над версією Су-57. Індії було запропоновано 25% участі у спільному проєкті, а його вартість оцінювалася в 8-10 мільярдів доларів. Однак у 2018 році Індія вийшла з проєкту, обґрунтовуючи це тим, що російський літак не відповідає критеріям п'ятого покоління у питаннях незамітності, можливостей радару та інших сенсорів. Незважаючи на складнощі, для Індії проєкт створення винищувача п'ятого покоління МК є надзвичайно амбіційним. Особливо з урахуванням того, що розробка їх власного винищувача четвертого покоління Теджес виявилася досить важкою. Роботи над Теджес розпочалися у 1983 році з метою заміни Міг-21, перший політ відбувся у 2001 році, а видання в експлуатацію стало можливим лише у 2015 році, а повноцінно – через 4 роки. Загалом наразі Індія змогла побудувати близько півсотні Теджес. Однак, на той момент, коли літак був готовий, він вже став застарілим, і тому зараз ведуться роботи з розробки широкомасштабної модернізації Теджес МК-2. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.